Розлуч. Костел Святого Франциска Борджії, побудований в 1901 році, до сих пір не має статусу архітектурної пам'ятки. Побудований в стилі неоготики, як капличка для німецьких колоністів та братства Бонні Пасторіс. Після Другої світової війни костел використовувався як склад мінеральних добрив для колгоспу, а пізніше як зерносховище. Недавно приїжджали поляки, вивчали костел, вилазили на дах і виявили, що весь низ костелу трухлявий, а верх в більш-менш нормальному стані. Кошти на реконструкцію костелу виділити могли б, якби не теперішня ситуація в країні. Неоготичний стиль об'єднаний з елементами народного дзотчества.
А це дзвіниця. Наверху колись був дзвін.